Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні на Тернопільщині абітурієнти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з біології. Зареєструвалися на нього 7830 учасників. У Тернополі тестування пройде у 9, 10, 11, 13, 15, 20, 21 і 26 школах. Учасники до пункту тестування зможуть увійти о 10.15, іспит розпочнеться об 11 годині. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шенюк. Тестування в нас має зареєстровано понад 1700 учасників і 8 пунктів тестування. Триватиме тестування з біології 120 хвилин. 11 червня складатимуть тест з географії. Зареєструвалися на нього 2615 осіб. З хімії 13 червня зареєструвалися 462 особи, каже Юрій Шенюк. Сьогодні о 12-й годині в обласному господарському суді відбудеться чергове підготовче слухання про передачу приміщення Тернопільської аптеки номер 78, що на вулиці Руська, 23, на баланс обласної ради. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руській, до 18 лютого. За словами завідувача аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державно-виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, у приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 21 лютого Тернопільська обласна рада звернулася до господарського суду області із позовом до відповідачів міської ради та виконавчого комітету Тернопільської міськради. Позов про визнання недійсним рішення виконавчого комітету за 2007 рік щодо приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради. Впровадження відкрили 18 березня. Сьогодні другий день змагань багатоборства кінологів на першість Західного оперативного територіального об'єднання Нацгвардії України, які проводять на території 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України в Тернополі. Участь беруть 7 команд – 2 команди з Хмельницького, 2 зі Львова, по одній команді з Івано-Франківська, Вінниці, Луцька. Про програму другого дня розповість головний суддя змагань Дмитро Мазурик. У нас заплановано ранок слідова робота, ми будемо ходити в поля по пошуку злочинця, скажімо так, умовного злочинця, і після чого буде ще в нас виборка людини. Змагання розпочалися вчора. 7 учасників виконували вправи на знання 8 команд та долали смугу перешкод. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Учасники шикуються. Головний суддя Дмитро Мазурик розповідає правила змагань. Після того, як закінчить учасник перший, 2 хвилини на вихід другий. Зрозуміли? Ставте мене. Старший кінолог Дмитро Ковалишин з Хмельницького розпочинає змагання з собакою Шерифом першим. Старший кінолог кінологічного зводу з військової частини 353 на багатоборство кінологів прибув. Учасник змагань Дмитро Ковалишин із собакою Шерифом, якому 4 роки, підходить до квадрату майданчика, де підопічний виконує вправи на знання 8 команд на слух і жести. Після виконання вправ із 100 можливих балів набрав 75. Стоять, сидіть, голос, голос, ко мені. Вправи загального курсу. Навики загального курсу були спочатку, від команди лежати, стояти, сидіти, голос, до мене, рядом, місце. Так само, і команда, це м'ячик, це апорт, називається.
Так само все це повторювалося жестом. Виконує вправи 4-річний собака Річард. Команда йому подає старший кінолог зі Львова Назар Гурський. Начальник кінологічної служби Сергій Кендич тренує Річарда з 2014 року. Собака проходив службу в зоні проведення операції об'єднаних сил, де на блокпостах виявляв вибухонебезпечні предмети, за що нагороджений медаллю за доблесну службу 3-го ступеня. На одному із блокпостів службова собака була чи вилучила в автомобілі дві гранати, вилучила купу набоїв до різної виду озброєння, із чим була заохочена за віддану службу 3-го ступеня. Медаль дається в тих випадках, коли службова собака робить показники під час антитерористичних операцій там в зоні проведення ООС. Зараз ми показали свої можливості по навикам загального дресирування. Оцінює учасників головний суддя Дмитро Мазурик. Ми проводимо змагання на першість Західно-територіального управління Національної гвардії України, на першість кінологів. Відбираємо команду кращих і плануємо залучатися на змагання, які плануються в вересні місяці Національної гвардії. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Переможців нагородять 7 червня. І на цю годину у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 8:00.